Якщо можеш, допоможи нам знайомити вчасні питання. Хоч слова немає писати до учнів, не здатних допомогти. Він лише гірко констатує те, що їхня сила не зрівняється із силою духовних супротивників, а тим більше не може їх здолати. Ісус погоджується виконати його прохання і перетворює його іскру надії на момент певності. Це можливо тому, хто вірує. Іноді у нас перекриють якісь пояснені ситуації, як от хвороба, через яку ми прикуті до ліжка, криза, яка порушує нашу духовну чи психічну рівновагу. Однак батько хлопця, якого розповідає Євангеліє, стає для нас вчителем. Так ще правило звернутися до Ісуса, якою б не була наша проблема, нам потрібно прийти до нього. Марія, Лукані також вдалося до такого моменту, коли на весіллі забрали вина. І привели його до нього. Як тільки Дух побачив його, зараз же Христос зник, і той повалився на землю, закинувся і почав качатися. Коли Дух побачив, перед тим подивився, то юнак вже не зміг постояти на ногах. Постояти на ногах означає прибувати у правді, мати чисте серце. Кожна людина є вічною, але лише самовідниця. Лише не той, хто з безпочниками не ходить, та шукає задоволення у своєму законі. Він подібний до дерева,
що стоїть посадчане над потоками водними, безбожних чи на собі не в своїй. І буде розвитки, як помогло. Вірою, поважи мене, не віхство. Не до його хисті, ніби вірюємо. А воно приходить якесь пробування. Тоді наша віра стає намовно кращого. Тому Господі, тому Господи, вірою, поважи мене, не віхство. Ісус чинить чудо, проведає можливість людині чути Слово Боже та розмовляти з ним. Це стається тоді, коли батько взяє кисень до самого дна і звідти засвідчує свою віру. Учні також мусять пройти шлях, що його пройшов батько. На них також чекає криза віри із смертю Ісуса. І коли вони її прийдуть, тоді вже полишають їх духи та немий дух і не повернеться більше. Отже, ми слабкі і немічні, а випробування в тілі та в світі є сильними і різними. О Господний Боже, підтримай нас і не дай нам пасти під час випробування і знову зрішити, та даруй нам ласку витримати і мужньо боротися.